Величезний натовп людей зібрався біля льодової арени зустрічати гаранта. Чекали на нього з 9 ранку. Аби побачити Віктора Януковича на власні очі, дехто навіть на дерева залазив. А він прибув на 2 з дашком години пізніше, ніж запрошував усіх віце-прем'єр Олександр Вілкул. І під сонцем, і все, ну, чекаємо правителя нашого, царя. Чого ви ждете? Президента. Канікули, ми учителя, хорошо, світло, тепло, радуємося житті. Дишимо воздухом. Природа красива, праздник у нас большой. 50 одиниць військової техніки часів Великої Вітчизняної війни – це і танки Т-34, і німецька гордість «Пантера», і славетна «Катюша», а ще багато гармат того часу. Вогонь артилерії, удари авіації, понад 200 вибухів. Реконструкцію битви за Дніпро вже охрестили наймасштабнішою. У ній взяли участь близько 200 тисяч людей. Іван Стефанович, як ніхто, може оцінити реконструкцію. Адже він брав участь у реальному форсуванні Дніпра. Ветеран каже, що сьогодні майже точно усе відтворили. Видимо, правильно вони, тому що я дивився військову, буде приблизно 90% правди. Правда, що, так говорять, теж ми з лівого берега, і тоді Дніпр був уже. По ньому плили і трупи, і бревна, і все. І цей берег був піщаний, і тут був піщаний. Зараз ви бачите возвишеність, дороги. Учасники реконструкції зізнаються, що дуже хвилювались, намагались точно відтворити усі події. І це не дивлячись на декілька місяців тренування. Адже війну не відчути, поки не свистять пулі над головою. 14 февраля в Луганську стартувала всеукраїнська естафета пам'яті освободителям України. Готовятся к принятию этой эстафеты в 2013 году Сумская, Черниговская, Полтавская, Запорожская, Днепропетровская, Киевская, Черкасская и Житомирская области. Реакцію гаранта на відтворення військової операції журналістам побачити не вдалося. Надто вдалині він був. Хіба що з трибуни наголосив. Форсування річки Дніпро – найстрашніше випробування, що випало на долю України у роки Великої Вітчизняної війни. Тож ми повинні шанувати старше покоління. Поки це все ігри, тому ми виложились на ці 100%. Я думаю, что, учитывая то, что масштаб и вот как, то, что было задействовано, это действительно такое масштабное мероприятие. Сказали, какие конкретно выполнять, а водные были еще по ходу дела. На Гономаге мы не должны были десантироваться, но по ходу боя нас отправили десантироваться и подавлять наступающую Красную армию. В результате мы погибли. Олена Литвиненко, Олександр Вернігоров, 9 канал, новини.